Добрий ранок, шановні підписчики, а також гості мого каналу. З вами канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Свинка моя нарешті, одна з моїх свинок, нарешті почала пороситися. Саме ця, по сроках мала б була пороситися оця свинка, але почала ця машулька. Чому я також дуже-дуже радий, бігав до них і був на дежурстві майже цілу ніч. Ну і от 8 година ранку на вулиці, і свинюлька почала пороситися. Поки що тройка поросяток, всі гарненькі, крупненькі. Ну але свинка веде себе дещо буйно. Пробував підпускати поросяток до неї, тому що вони вже дуже гарно обсохли, трішки ожили, ну але свинка дуже бурхливо реагує на них, схвачується. Ну тому не буду поспішати, будемо спостерігати далі за опоросом. Чому вона така бурхлива, чи чесно я сказати не можу, тому що перший раз ця свинка у мене привела 9 поросяток. Зараз вона в мене за другим опоросом. Перший раз вона в мене привела 9 поросяток. Так вийшло і так склалося, що я не був присутній на опоросі. Вона саменька всіх народила, гарно розпоросилася. В принципі, ексцесів і нюансів не була, дуже гарна свинка. Чому вона зараз трішки так, можна так сказати, агресивно реагує на поросяток? Ну, можливо, больові відчуття зараз, свинки стрес. Ну, тому будемо чекати, спостерігати за нею і подивимося, що буде далі. Вона трошки заспокоїлась, я підпустив до неї цих поросяток, зараз вони трішки попоїдять. І підкину їх знову під лампочку, і будемо чекати продовження. У нас з'явився ще один такий красунчик. Зараз його швиденько обтираємо і кидаємо під лампочку. Працюємо далі, спостерігаємо за свинкою. За ним відразу вилітає ще один красунчик. Зараз швиденько його обтираємо, проводимо ту ж саму процедуру. Спостерігаємо далі. Наших кабасюрчиків уже шестерко. Знову підпустив їх до свинки, хай трішки ще раз поїдять. І підкину знову їх під лампочку, нехай вигріваються. Будемо чекати продовження опоросу. У нас з'явився ще один красунчик. Зараз швиденько обтираємо, кидаємо під лампочку, нехай він обтрихає. От дивіться, зараз ще одна така от красота, друзі. Вдалося зняти появлення поросятки. Так що, друзі, працюємо, спостерігаємо далі наші кабасюрчики. Також, друзі, хотів би трішки вам розказати про те, чому я поросяток, які тільки народжуються, відразу кидаю їх під лампочку, а не до вим'ячка, щоб вони поїли молочко. Ну, роблю я для того, це для того, в першу чергу, щоб поросятко дуже гарно обсохло, обігрілося, тому що в утробі матері поросятка знаходиться в ідеальних, можна так сказати, умовах і в ідеальному середовищі. І коли воно з'являється в навколишній світ, те середовище, в якому знаходимося ми, для нього це також, можна так сказати, являється стрес. Плюс в утробі в матері там ідеальна мікрофлора, ідеальна температура, ну і ідеальні умови існування. І я кидаю їх під лампочку для того, щоб вони дуже-дуже гарно обсохли. Плюс лампочка допомагає, можна так сказати, інфракрасна лампочка допомагає вбити всі мікроби, які можуть знаходитися на поросятці після того, як вона народилася. Ну, буквально, я ж кажу, 4-5 хвилинок вона знаходиться під лампочкою, дуже гарно і повністю обсихає. І потім я підкидаю його до вим'ячка, щоб вони попоїли молочко. Ну от, тут майже всі поросятка в мене вже раз поїли, навіть два рази поїли. Ось те поросятко, яке одне поросятко, і ось друге поросятко, я їх позначив, які з'явилися щойно. Ну, зараз вони буквально 3 хвилинки ще посидять під лампочкою, гарненько обсохнуть. І я їх також підкину до мамульки, щоб вони поїли молозиво. Це дуже важливо, щоб перші буквально там 10-15 хвилинок після того, як вони народилися, вони поїли молозиво.
мами з молозивом мами вони отримують, можна так сказати, і набувають імунітет. Так що, друзі, спостерігаємо далі. За оборот з'явився ще такий один красунчик. Знову його обтираємо і кидаємо до лампочки, хай обсихає. Також, друзі, хотів би вам трішечки сказати про такий от нюанс. Ви бачите, свинки виглядає плацента. Ну, вона ще повністю не вийшла, але я хотів би сказати вам про те, що ні в якому разі не потрібно її витягувати самому, тягнути її примусово. Тому що свинка має чиститися, або ж, ну, якщо вона продовжує народжувати, вона має робити все це сама. Ну, якщо ви будете тягнути і потягнете за плаценточку, це може визвати надриви в матці і може відкритися кровотеча у свинки, що негативно вплине на стан свинки, ну, і може появитися куча негативних наслідків. Так що, друзі, ні в якому разі не тягніть за плаценту, за пуповинку, якщо ви бачите, що там пуповинка з неї торчить, ні в якому разі не чіпайте її, свинка має очиститися сама і все має відбутися природнім шляхом. Ну, а ми спостерігаємо далі за нашим опоросом. Так що, друзі, буде все добре. Ландрасочка моя настріляла мені вже 11 поросяток. Зараз випустив їх, щоб вони ще трішки попоїли в мене. Але щісточок з неї ще не вийшов, в неї є маленькі потуги, так що думаю, що опорос ще не завершено, можливо, народить мені ще поросяток. Так що погодуємо поросяток, знову закинемо їх в уголочок і будемо спостерігати далі. Карапузики вигріваються. Привела нам свинка 12 кабасюрчиків. Свинка почуває себе прекрасно, щистилася, встала, попила водички. Ну, я зараз, друзі, пообрізаю їм зубки, як завжди, робив це такими очіпчиками. Відео, як я це роблю, я вам ставлю. Те відео, яке я знімав свій час у батьків на господарстві, коли ми в них обрізали зубки, тому що, ну, цих поросяток я не зміг вам зазняти, як я в них обрізаю зубки, тому що я зараз знаходжуся в шкананничку один. Випустив поросяток до свинки. Бачите, вона припускає молочко, похрюкує, вивертається, почуває себе більш-менш нормально. Не будемо забігати наперед і казати, що все прекрасно, але будемо сподіватися, що так і буде. Хочу ще сказати про те, що зубки зазвичай поросяткам я обкусую вже після того, як вони поїдять 2-3 рази. Ну, друзі, поставимо їм водичку дещо пізніше, на другий-третій день, зараз вона їм не потрібна. Поміняв у них соломку, насипав новеньку чистеньку соломку, тому що під час опоросу я їх туди кидав, вони були всі в слизі, мокренькі, і та соломка підмокла, тому поміняв їм підстілочку, провів таку, можна так сказати, реєстрацію. Номер свиноматки в мене тут, дата, коли вона опоросилася, кількість живеньких поросяток, кількість мертвих і ті дати, коли ми будемо проколювати залізо нашим поросяткам. Тобто вони в нас народилися 8-го, на третій день після опоросу, це 11-те число в нас буде. Ну і трішки пізніше, вже ввечері, коли прийдемо давати їсточки нашим поросяткам, колю свинці антибіотик, бітилін п'ятерочку задля профілактики. Ну і будемо сподіватися, що все в нас буде добре. Будемо сподіватися, що першу ніч поросятка переживуть, не буде в нас втрат. Так що ландрасочка в нас опоросилася, пройшло все більш-менш нормально. Без ексцесів. Будемо чекати на опорос нашої великої білої свинки. Так що, друзі,
Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вас буде щось цікавити, задавайте свої питання внизу в коментарях під цим відео. Бережіть себе. Всім добра. Обов'язково побачимося і почуємося.